Комерційний тариф на електроенергію в одеських багатоповерхівках. Саме з цим питанням найчастіше звертаються до міського ДТЕК. Однак вирішити його вони не можуть, адже відповідальність несе забудовник. У результаті одесити влаштовують акції протестів та перекривають дороги, але при цьому досі залишаються без світла. В управлінні державного архітектурно-будівельного контролю розповідають, річ у тому, що компанії-забудовники не приєднуються до центральної мережі. У результаті квартири сплачують за світло за комерційними тарифами, що у декілька разів більше за звичайні. Заказчик строительства вкладывал свою сумму застройки подключения сетей, правильно? И он не выполнил эти договоренности. Но почему-то потом все вопросы к ДТЭКу и горсовету. Почему такая у нас практика? Потому что людям не интересно, кто виноват. Людям надо решить свою проблему. А нам с вами надо разработать механизм решения этой проблемы. Керівництво ДТЕК Одеської електромережі також наголошує, що при купівлі квартири потрібно перевіряти всі документи. Аби спростити процес перевірки прозорості забудовника, розробили онлайн-карту, де перед купівлею нерухомості можна перевірити наявність усіх необхідних сертифікатів. Любой уважаемый бизнес, а застройщик является бизнесом, наверное, все-таки заботится о своей репутации и старается выполнять перед покупателями свои обязательства. Вот, поэтому здесь есть активная карта, где можно четко понимать, можно ли инвестировать в этот дом или нельзя.